Правоохоронці досі встановлюють причини аварії. За попередніми даними, винуватець – водій автомобіля «Ауді». Однак відіграла свою роль і слизька дорога, визнають поліцейські. Водій автомобіля «Ауді» не витримався безпечної швидкості, не слідкував за дорожньою обстановкою, в результаті чого здійснив зіткнення з автомобілем Volkswagen Transporter, який рухався йому назустріч. Згодом автомобіль під керуванням іншого водія здійснив Fiat Scudo, здійснив зіткнення із автомобілями, які вже стали учасниками ДТП. І потім водій автомобіля Iveco, який вже намагався уникнути зіткнення із автомобілями, які вже були пошкоджені, здійснив екстрене гальмування, в результаті чого здійснив зіткнення знову ж таки з автомобілем Volkswagen Transporter, який вже знаходився на смузі зустрічного руху. За попередніми даними, дорога на даній ділянці була слизькою. Очевидно, це також стало однією з умов дорожньо-транспортної пригоди. Попередньо винуватцем є водій автомобіля «Ауді». У міській раді запевняють, спрацювали ефективно. Кажуть, тротуари чистили, дороги посипали. Аварія ж сталася виключно через сильний туман та з вини водія. Концентрована суміш, яка становить 30% реагентної суміші в піщано-соляній суміші, посипаються всі небезпечні ділянки. Це ухили, пандуси, транспортні розв'язки. На самі тротуарі використовується піщано-соляна суміш з добавкою шлаку. Також високої концентрації, де не при необхідності самою сіллю посипаємо. Ну, на даний час як такої проблеми великої немає, просто спостерігається на дорогах і вулицях міста сніг. І якщо ми 3 дні підряд чистили без перестанку тротуари, все ж таки сніг тане, і в таких, скажімо, низинах, де збирається вода, просто прихвачує його, тому ми таки в таких і місцях приділяємо більше уваги. Загалом обстановка в місті непогана, це, що була сьогодні аварія на об'їзні, це не показник, тому що там була, по нашим даним, просто безвідповідальність водіїв. Тернополяни ж не до кінця вірять у сумлінну працю комунальних служб. Нарікають на слизьку дорогу і тротуари. Кажуть, зранку доводилось балансувати на льоду. Проте жилетна суміш була лише у центрі міста. Трохи слизько. А звідки ви йшли? Я з Східного приїхала, швидко. То там взагалі капець погано робиться. Я ж на сходах, що, як матриця, знаєте. От. Ну, дуже погано, якщо чесно, з цим борються, взагалі нічого не підсипають. В гіочках то дуже слизько. А де такі найгірші ділянки, де дійсно небезпечно? То взагалі небезпечно ходити під дахами, а слизько то... Ми живемо біля базару, то там в дворах слизько. І не підсипають? Ну, я не бачила, щоб підсипали. А ці двірники то чистять з лопатами, є, ну, але слизько. Ні, коло нас тільки коло будинку чуть-чуть, а більше ніде. Ніде не підсипано? Ні. То було слизько, важко йти? Ну, а як же. Страшно так падав дощ, а потім дзеркало на вулиці. Ще одна зимова небезпека – бурульки на дахах будинків. Управлінні житлово-комунального господарства кажуть, найбільше їх у центрі міста. Запевняють, збивають щодня. Однак тернополян закликають бути обачними. Основна частина бурульок утворюється в центральній частині міста, де є шатрові покрівлі, частково на Дружбі, на Східному масиві. Щоденно працівники підприємств, які обслуговують житловий фонд, проводять обстеження. За результатами виявлення проводиться або огородження з подальшим збиттям цих бурульок.